Доброго ранку. Сьогодні святкується Міжнародний день щастя, тож ми не могли оминути цю подію в нашій студії. І запросили на гостину психологиню Нелю Дичок, щоб поговорити про цей внутрішній стан людини. Вітаємо вас в нашій студії. Доброго ранку. Доброго ранку. Пані Нелю, чи є взагалі якісь правила щасливого життя? Правила щасливого життя в кожному житті ми створюємо власне самостійно, так? Для того, аби покращити і внести щастя в наше життя, ми повинні обов'язково проаналізувати і зосередити увагу саме на тих речах, які нам приносять щастя. Дуже часто в рутині, в певному от побуті, ми не помічаємо якихось деталей, яких ми раніше раділи. Так? Подивіться на маленьких дітей, наскільки вони радіють якихось маленьким дрібничкам, як вони радіють таким моментам, яких дорослі навіть не помічають. Власне, для себе, як правило в житті, для щасливого свого життя, я собі внесла наступне правило. Це інколи змушувати себе помічати щось дійсно гарне. Навіть в ситуації, коли якась складна ситуація, якесь питання, яке ми не можемо вирішити, сказати собі стоп і озирнутися навколо себе і подивитись, що дійсно приносить радість. І проаналізувати, тому що дійсно ми маємо зараз багато в своєму житті, але просто не помічаємо і не цінуємо. Це рідні, це близькі, це робота, це от ми маємо де жити, маємо ще їсти, тобто це вже позитив. Ми можемо зранку прокинутись, ми бачимо, чуємо, ми можемо ходити. Дуже багато людей, які, на жаль, не мають такої можливості, вони це дійсно цінують. Наша головна задача – це побачити це і почати цьому приділяти більшу цінність і дійсно вважати, що це нас робить щасливими кожного дня. На період карантину мені цікаво, які позитивні сторони знайшли для себе? На період карантину, до речі, в мене сьогодні зранку була розмова стосовно того, що зараз все ніби обмежується, транспорт має певні обмеження, тому що не допускає більше 10 осіб. Я для себе бачу це позитивно, тому що, по-перше, якщо, наприклад, обмеження в транспорті – це супер, класна можливість. Якщо вам дійсно нагально кудись потрібно вийти, це прекрасна можливість взятись за здоровий спосіб життя, так як я сьогодні зранку вийшла. І це була дійсно гарна прогулянка, ранкове свіже повітря, ти йдеш по місту і дійсно насолоджуєшся. Дуже часто кажу собі ніби стоп і починаю, знаєте, як кажуть, повільно йти і озиратись навколо. Дійсно, зараз весна, зараз тепло, дуже гарно. І ти в ці моменти задумуєшся, що якби, наприклад, не було цього обмеження, то ти б, мабуть, зранку вставала, йшла собі на маршрутку або машиною, так, і ти б собі отак от звичним чином працювала. А так, по-перше, це нові емоції, це здоровий спосіб життя. Дуже багато кому зараз потрібно на роботу, хто працює ось в медицині, от в тих закладах, де це потрібно. От дуже багато зараз закрилося різних кафе, ресторанів, і зараз люди запитують, чи це не створює якихось незручностей, так? Тому що людям, які в медицині працюють, наприклад, їм потрібно обідати або вбирати з собою їжу. Це прекрасна можливість покращити свої кулінарні здібності, встати зранку або з вечора і приготувати щось. Тобто їсти ви цим менше самим булочок і таким чином здорове харчування. Так, тобто дійсно на це потрібно подивитися з іншого боку. Якщо це стосується самоізоляції, перебування вдома, є класна можливість зайнятися своїм хобі, придумати те, що вам приносить задоволення. Не знаю, почніть малювати, танцювати вдома, є безліч онлайн-курсів, писати вірші, не знаю, читати книги. Це класна можливість для того, аби розвиватися і дійсно знайти ту свою роботу або те своє хобі, яке ви раніше, можливо, і не знали, що воно вам приносить щастя, а ви от зараз маєте можливість знайти, що вам приносить щастя, цим займатися, тому що в нас для цього є багато зараз часу. І скажіть, будь ласка, Неля, як в такому пошуці позитиву не перейти межу самообмани? Ну, звісно, що шукати в звичайних речах позитивне, але як все ж таки залишатися реалістом? Чи це взагалі потрібно, чи повністю налаштуватися на позитив? Реалістом потрібно бути, тому що, звісно, що сприймати все надміру позитивно не можна, але варто просто реально і адекватно оцінювати можливості.
можливості, так? Для чого це все робиться? І так склалася ситуація. Варто враховувати, що не варто наражати себе на певну небезпеку, так? Тому що зараз підвищений рівень захворюваності. Це все треба враховувати. Але якщо ми будемо постійно панікувати, будемо думати, ой, там все так погано, все так страшно, то ми себе таким чином налаштовуємо на негатив. І цими негативними емоціями ми собі понижуємо свій імунітет і даємо можливість організму бути більш сприйнятливим для певних захворювань. Тому це, на жаль, це робити не треба категорично. Треба мислити позитивно і шукати позитив в цьому. До речі, є такі люди, які, скажімо, може не навмисно, а так звикли жити в ролі жертви і роблять себе нещасливими. Що можете сказати з цього приводу? На жаль, таке існує, і досить популярним, поширеним майже відсотків 70% це є в жінок, так? Це людина, до речі, стосовно стану жертви, це не вкрай так, знаєте, критично. Тобто це можна виправити власне роботою над собою. Люди в стані жертви, вони завжди очікують, вони завжди стверджують про те, що в їхньому житті щось, якщо трапляється, то винен хтось інший. Вони постійно скаржаться, що все щось там погано, ось там хтось не так подивився, щось не так зробив. Тобто вони постійно оцю нотку негативізму, і вони постійно скаржаться на те, що хтось зробив так, що в їхньому житті так трапилось. Так? І дійсно для людини, яка в ролі жертви, це є позитивним, тому що цим самим людина привертає до себе увагу. Тому що такій людині, іншим постороннім особам хочеться її пожаліти, хочеться її співпереживати, але теж треба знати межу і треба знати край. Тому що якщо у вас інколи таке виникає, це не страшно. Якщо у вас постійно така роль жертви, ніби хтось винен у всіх ваших бідах або проблемах, ні, з цим можна боротись. По-перше, треба усвідомити, що я перебуваю так в стані жертви. І по-друге, це перестати скаржитись, що хтось там винен. Ні, ми всі дорослі люди, ми знаємо, що дійсно все, що трапляється в нашому житті, відсотків 80% – це наслідок наших якихось вчинків, нашої поведінки. І треба просто це зрозуміти і взяти відповідальність за своє життя. Тобто, якщо ви щось робите, навіть якщо ви помилилися, ви відповідальні. Тобто, так, я розумію, там я зробив помилку, але я буду виправлятись. Тобто, це ваша відповідальність, не чиясь там, не дяді, тьоті, кума, брата, це ваша відповідальність. І тому, якщо ви хочете позитивне, якщо ви хочете дійсно отримувати щастя від життя, ви намагайтесь максимально аналізувати, слідкувати за собою, чи немає у вас такого явища. Якщо є, з цим потрібно працювати. І дійсно, люди в стані жертви, вони дуже рідко отримують радість від життя, дуже рідко вони помічають якісь особливості, яким варто саме радіти. Чи ми можемо у проміжку нашої розмови зробити так невеличкий підсумок? Як тезисно, що нам заважає бути щасливими? Отже, постійні скарги, шукання звинувачення в якихось ситуаціях інших людей. Що ще треба підкреслити важливо? Що ще? Це інколи небажання або зупинка власне себе до того, аби радіти. Інколи в деяких людей це може бути навіть відчуття сорому. Тобто, як це я можу радіти життю, якщо комусь там погано? Так? Але якщо ви почнете радіти життю, ви будете заряджати інших людей своїм щастям, будете давати можливість бути мотиватором для інших людей, що дивіться, по прикладу, наприклад, по моєму, так, що дійсно можна досягти успіху, можна знайти щасливі моменти в житті, і тоді люди будуть дивитися на вас і задумуватись, так, можливо, я щось роблю не так, можливо, щось треба змінити. І обов'язково треба бути вдячним за все. Завжди кажу, сама практикую і рекомендую бути вдячним за сьогоднішній день, за сьогоднішній ранок, за те, що у вас є рідні, близькі, у вас є все дійсно. І навіть рекомендую в письмовому варіанті, якщо ви не можете проаналізувати, в письмовому варіанті запишіть, за що ви вдячні, навіть кожного дня робити підсумок, що сьогодні стало гарним, що мене сьогодні зробило щасливим і кому я вдячна в сьогоднішньому дні. Це буде на початку складно, але дуже дієво. Тому я рекомендую і сама пробую, що це дає можливість в кінці дня проаналізувати, що дійсно в тебе був насичений день, в тебе були класні емоції, навіть в сучасній ситуації ми шукаємо позитив і намагаємося якомога більше від цього отримувати задоволення, від позитивних моментів, від спілкування, від рідних і взагалі від життя.
Є такі моменти, коли людина, можливо, не є жертвою, але є такі періоди, коли вона впадає в таку депресію. Можливо, це погода впливає, якісь життєві обставини. От як розпізнати, що ти зараз знаходишся в стані депресії і, можливо, як її попередити? От дуже буває поширеним так, оцей стан депресії. Чому він виникає? Він виникає в певних стресових ситуаціях, так? Оскільки от зараз так само можуть скласти обставини, у нас от є певна ситуація, коли ми повинні вимушені так перебувати вдома. Це теж стресова ситуація, і варто саме звернути увагу на те, що депресивний стан він проявляється певною такою байдужістю, відчуттям відсутності інтересу до життя, там втрату апетиту, погіршення сну протягом 2 тижнів і більше. Тобто, оце саме такий дзвіночок, що у вас можливо депресивний стан. Він може бути легкої форми, може бути важкої форми. Легкої форми ми ніби відчуваємо таку певну втому, але якщо депресивний стан приближається до середньої, до важкої форми, то людина вона розуміє, що вона не може виконувати певну діяльність, і в неї немає взагалі бажання щось робити. Немає інтересу, немає того азарту. Ось тому для того, аби попередити і позбутися цього стану на перших етапах, так варто обов'язково про свої емоції ділитися з рідними і з близькими. Тому що чим більше ми в собі тримаємо емоцій, чим більше ми переживаємо в собі якихось стресових ситуацій, коли нам немає з ким обговорити, обов'язково шукайте, з ким ви можете поговорити. Тому що в один момент, я розумію, можна вибухнути і навпаки зробити ще гірше. Так, обов'язково спілкуватись і звертати увагу знайомих і близьких, що у вас якийсь пригнічений стан, тобто щоб про це так само ви могли виговоритись, так? І це буде як упередження цього депресивного стану. Тобто все можна попередити, головне просто розуміти свої емоції на даний момент, так само притримуватись режиму сну, режиму харчування, тому що фізіологічний рівень він так само дуже важливий. І якщо ви будете спати по 3 години в день, то це дійсно ні до яких позитивних емоцій не призведе. Такий. Так, тому займаємось своїм здоров'ям, піклуємось про своє здоров'я і обов'язково шукаємо щастя в кожному з наших днів. Пані Нелі, ми вам дякуємо за спілкування. Сподіваємося, що дійсно після ваших порад наші телеглядачі знайдуть момент цього щастя, зрозуміють, що дійсно в кожному дні, в кожній ситуації все ж таки потрібно бачити щось гарне і залишати цю частинку посмішки і підтримувати дійсно тих людей, які поруч з тобою. Нашим телеглядачам ми пропонуємо також стати не лише сьогодні, а завжди щасливими і бажаємо вам гарного дня.